Привіт, друзі! Крінж, новини цікаві новини з боліт Росії. Підписуйтесь на наш телеграм-канал, ставте лайки та коментуйте наші відео. А ми починаємо. Москва, Кремль, Субота, яскраве сонце. Рано вранці зал засідань, стіл, аеродром на чолі. Двоє великий геополітик та медвідів, нарада двійників Путіна, пише телеграм-канал Серпомпо. Я зібрав вас, панове, щоб повідомити вам неприємну звістку, заговорив великий геополітик. Борис Гребінщиков тепер іноагент. Медвідів брудно вилиявся і сплюнув на підлогу. Як іноагент? Чому іноагент? БГ? мін'юст чокнувся. Може, нам з мін'юстівських дідусів зробити бабусь? Залунали схвильовані голоси двійників. Дехто схопився на ноги, дехто. Відкинувся на спинки стільців, обурено крутячи головою. Один із двійників. Цілувальник із Дербента стукнув кулаком по столу, не встигнувши ще вийти з ролі головного. Так продовжує великий геополітик. Саме так наш мін'юст працює. Тому прошу всіх більше музику Гребінщикова не включати. Дехто з вас слухає його. До охорони це теж, до речі. Сидиш у себе в кабінеті, а ви там пісні його ганяєте. Медведєв брудно вилаявся і сплюнув на підлогу. Терміново підписуйтесь на наш телеграм, щоб першим отримати інформацію. За столом повисла мовчанка. Великий геополітик натиснув на селекторну кнопку. Дімо Маша. Організуйте нам солодкого чаю з лимоном та піченьки, так так, Держдепівське, на 15 осіб, як завжди, ні, горілочки Дмитру Анатолійовичу не подавайте, йому ще працювати. А випили вже? Ну тоді й питання нема. Великий геополітик криво посміхнувся і сказав: Слухайте, колеги, що засмучуєтеся? Гребінщикове слухати вам заборонено, але ви завжди можете заперечити, що слухаєте його двійника. А що голосом схожий, то що з того? Ви теж на мене схожі, але ж я не кажу, що ви це я, і ніхто так не скаже. Кінець Промови потонув у радісних криках. В загальній метушні Дмитро Анатолійович пірнув під стіл, відкрив портфель, виняв зубами пробку з пляшки, випустив її на підлогу, тричі душевно, глибоко, солодко булькнув. Повернувшись за стіл, він висвітлив його радісною посмішкою, приєднавшись до веселощів і обійнявши великого геополітика лівою рукою за плечі. На цьому я з вами прощаюсь. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забудьте перейти на наш новий телеграм-канал. Посилання в описі.